Кажуть, що у перемог багато авторів. Кажуть, що коли твоя команда перемагає, разом з нею ти також відчуваєш себе крутезним та щасливим. Бо ти також, як відданий вболівальник своїм палким серцем та флюїдами підтримки, долучився до цієї перемоги. Так чи не так? Але коли щось пішло не за планом, а ті самі плани та очікування в нас всіх дуже великі, то одразу всі шукають винних. Це психологія і проти неї не попреш. І це нормально для більшості. Також нормально, коли всі, хто вважає себе причетним до клубу у важкий час, стає поруч та підтримує команду будь-як, навіть обґрунтованою критикою. Це також нормально. Ну, дійсно, Кривбас невдало стартував, і тиск від вболівальника відчувався. Як саме впоралися з цим? Ну, в голові були свої проблеми, тому що не могли зрозуміти, чому саме так. Готові, але не можемо забити та перемогти. Чи часто дивитесь в соціальні мережі, Інстаграм, Фейсбук? Там багато цікавих речей про вас пишуть після початку чемпіонату. Так, звичайно, я і читаю і в Телеграмі, і в Інстаграмі. І знаю, що вболівальники хочуть, щоб ми грали краще, якомога більше очков заробляли. Але почали дуже погано, зараз вже краще. Сподіваємось, вони нас підтримують у важкий час. Дивись, якщо порівняти, там перша ліга, так, кожен матч ейфорія, вас там на руках носять, а зараз вам там піхають нормально. Чи чувствуєте ось цей контраст і якось боротися з цим психологічно, перш за все? Так, звичайно, що контраст великий, тоді був результат, забивали дуже багато м'ячів, а зараз справи так собі. Чи ображаються гравці на те, що ось така критика йде, чи сприймають, що все нормально? Так, треба брати результат і критики буде менше. Ну, критика буде завжди. Звісно, коли програєш, критики більше. Ну, треба справлятися, робити висновки. Якщо не буде критики, не буде прогресу, я вважаю. Чого не вистачає? Рівень гравців, досвід, чого на твій погляд? Досвіду. Багато і молодих, хто тільки розпочав грати в прем'єр-лізі, і команда тільки зібралась, з кожним матчем нам легше і легше грати, розуміти друг друга. Сподіваюся, що ми зіграємо швидше, і будуть очки, і м'ячі забиті, все буде добре. Невдалий початок сезону викликав багато запитань до ледве зібраної та банально не зіграної зграї Юрія Вернідуба. Вболівальники почали суттєво тиснути на команду і нарешті в п'ятому турі з одним з лідерів чемпіонату червоно-білих, як кажуть, прорвало. Нічия, звісно, не перемога, але Кривбас нарешті відчув смак забитих м'ячів в УПЛ. Та дійсно бився. Бився з першої до останньої хвилини і за себе, і за тренера, і за свого вболівальника. Як цей матч вдавався? Тому що ну, дуже чекали, що ви проявите себе. Був бій, були голи. Емоційно легше тепер? Емоційно легше, це 100%, тому що забили два м'ячі. Я думаю, це оправдали ці матчі, коли не забивали, винесли урок, можна сказати. Питалися робити менше помилок. Я думаю, цей матч був дуже добрий. Один з м'ячів на твоєму рахунку, ну там наче задирака все зробив для тебе. Так, там можна 50 на 50 піцу ділити, так? Так, Макс задирака дуже добре пройшов. Захисників пробив, я оказався в потрібному місці та забив гол. 2-2 – не перемога, але гра і самовіддача команди. Ну, дійсно, вболівальники нарешті пишуть добрі слова. Який саме для себе аналіз зробили? Ну, можете грати з сильними командами, з лідерами чемпіонату? Так, звичайно, що можемо. Ця гра вже була краще, набагато краще. І забили два чудові голи, і були ще моменти, могли як програти, так і виграти. Що там в тебе з прицілом було там в самому початку матчу? Ну роби 2-0 і все, і забули за ту зорю. Так, я розумію, що треба було 2-0 робити і закривати цю гру, але думаю, заб'ю наступної гри.
Що далі? Далі гра з Минаєм і знову маленький фінал. Зараз для Кривбасу кожен тур, кожен матч – це маленький фінал. Важливо не перегріватись, не дай Боже не охолоджуватись, а робити свою справу на полі так, наприклад, як в матчі з Орею. Тренерам добре підготувати хлопців, гравцям битися на полі, ну а вболівальникам, як завжди, залишається найважча робота – тримати кулаки за команду та підтримувати своїх хлопців. Так, футбол не гарантує результат, але він точно гарантує емоції. Якими вони будуть після гри з Минаєм, побачимо. Але віримо, як завжди, в найкраще.